А як вони далеко взагалі? 2 кілометри. Вмикайте реп. Зв'язок втрачено. Виключаємо. Що, рушничкою? Давай рушничкою. А де вона? Зараз спробуємо іншим девайсом. Чекайте. Ні, чекайте, будьте десь там. Де вони? А, он бачу, так. Да. Давай. Зараз спробуємо ще раз. Все. Зв'язок втрачений. Так, це була рушниця, а куполи. Перед тим був Хантер. А, перший, як втрачено був зв'язок, то був купол, так? Так. Нічого собі. Нічого собі. Там атмосфера трошки інша, типу купол. Воно як 60 градусів. А, понял, это бач. сковородка. Ну добре заглушила. Чекайте. Зараз включимо купол. Угу. Давай. Включаємо. Зв'язок повівшився, він ще є. Але ж пише, що... О, все, пульт потерян. Все, виключили. Ну вот, сколько тут? Ну, метров 300-400 працює точно. Ну, хорош. Вообще хорош. А як ви визначаєте, що він хороший? Ну, ми просто багато вже пробували. Ми вже не перший випробуємо, і деякі дійсно, що над ними 100 метрів висиш, і є зв'язок. А отут навіть не то, що 100 метрів, 100 метрів це від нас, вони в ямі знаходяться. Тобто там все метрів 400, мабуть, будуть від дрона до купола, а це дуже непогано для купола. Якщо ви раптом досі на нас не підписані, то тут з'являюсь я, аби вам нагадати, щоб ви не забули підписатися. Також напишіть, будь ласка, в коментарях, які би ви ще хотіли теми бачити на Громадському. Можливо, роботу деяких бригад ми не висвітлювали, або ви би хотіли бачити тут ще якусь техніку. Пишіть в коментарях, ми будемо раді реагувати на ваші запити. От, а ми цим займаємося професійно з 17-го року. А як ви в 17-му році зрозуміли, що це буде тренд, якщо тоді ще мавіків було дуже мало на фронті? Та питання ж було не тільки в тому, що на фронті. Питання в тому, ну, по-перше, прикордонники постійно питали, чи є у нас щось таке. Тому що БПЛАшки вже тоді тягали контрабанду. Ну, елементарно, дві коробки сигарет через кордон скинули і БПЛАшка поверталась назад. От, це перше. Друге, засновник наш Андрій Знайченко, мій бізнес-партнер зараз, він свого часу поїхав, такі були популярні бізнес-тріпи в Китай. От, і от він в один з таких бізнес-тріпів, коли поїхав, він побачив, в принципі, першу рушницю антидрона, взагалі, яку він побачив. І якось так в процесі спілкування він зрозумів, що це, напрямок важливий і цікавий, тому що ринок дронів навіть на той момент він вже розвивався. Раніше була популярна найбільша рушниця. Їх продано більше 2000 штук. Вона зручна, вона легка, вона теж 6 кг важить. Тобто це відносно легко. Єдине, що ручка оця незручна. Ми зараз зробили новий форм-фактор ручки самої, щоб була противага просто. Тому що коли отак стоїш 20 хвилин, то воно важкувато на руки. Де там дрон? Ворони літають, вже дронів нема. Побачили? Щось вам ще одну покажу. Вона зручніша, її можна оперти об плече і сюди більш противага йде. І там працювати. І реально так може стояти хвилин 20, поки мавік не посадиш. А як вона працює? Однією кнопкою. Тобто, по суті, бачиш дрон, направляєш рушницю, вмикаєш кнопку і все, вона працює. Як би ви оцінили те, наскільки зараз фронт закритий ребом? Ми говоримо, це малий реб, так? Сергій Флеш говорив 1-2%, тобто майже зовсім не закритий. З вашої комунікації з військовими, яка в нас зараз потреба в ребі? Потреба в ребі на десятки тисяч штук різних засобів. Кожна автівка, бронетехніка, медевак має бути обладнаний засобом проти FPV. А це вже десятки, 10 тисяч умовно.
хоча б на кожне відділення має бути антидронова рушниця. На кожне відділення має бути бекпек контр-FPV. Ну, засобів треба на десятки тисяч. Потреба дуже велика. А які у вас зараз виробничі потужності? 3-5 тисяч в місяць. Але тут треба розуміти одне дуже важливий нюанс. Засоби РЕБ, вони не вічні. Середній термін життя засобу РЕБ 2 тижні. Тому, закривши потребу там, в умовних 30-40 тисяч одиниць всіми виробниками, це не значить, що можна закриватися і лягати спати. Це значить, що потрібно далі працювати, тому що вони знищуються. Тобто РЕБ, як і дрони, це розхідний матеріал на фронті. Я не зрівнював би РЕБ з дронами, я би зрівнював портативні засоби РЕБ з шоломом і бронежилетом. Це той must-have, який має бути просто. Це превентивний захист. Так працює український РЕБ. Це тяжко тримати. Полетел первый пробник. Летает, которые заезжали. Ну от я на FPV-шки зараз уже на Он на FPV-шке над вами зараз. відео сипеться. Потухло відео. Потухло видео. О, очень слабый сигнал, но связь... О, пропала связь. Не, нормально. Ну, 915 туша. Да, потушило 915. Ай, Расстояние далеко? я взагалі не холерую. Ні, я машину бачив. В принципі, якщо б я заходив на цель, я б зайшов. Та десь тут. Ось все. Все, знайшли. Яка відстань у вас від вашої точки до нашої точки? Ви посадили в підій. Так, цю штуку, це контр-FPV-шка. Гепнулась так добре, майже в машину. Він генерує перешкоди на частотах 840-950 МГц. Тобто це найрозповсюдженіші частоти, на яких літають FPV-дрони. Самі розповсюджені це 868 і 915. Це те, що масово сиплеться на голову нашим бійцям. І оце, скажімо так, зараз наймасовіший продукт, який закупає і Міністерство оборони, військові частини, благодійні фонди, бізнес і так далі. Це вже більш удосконалена модель, значить це так само контр-FPV, але якщо цей захищає діапазон 850-940, то цей захищає від 700 МГц до 950. Тобто це вже більш універсальний засіб, так як ворожі дрони почали мігрувати по частотам нижче, вище. І от зараз основна маса літає в діапазоні 700-950. Ми зробили такий засіб на 4 антени, на 4 модулі, і він так само дає ефективний захист до 300 метрів. Його так само можна використовувати на техніці. Тобто це умовно для одного діапазону, це для двох діапазонів. І разом з такими засобами, от я зараз покажу вам наші рюкзачки. Ось один і ось другий. Ці рюкзачки – це по суті те саме, що ви бачили перед собою. Це контр-FPV, але в форматі рюкзак. Ми створили їх для того, щоб можна було захищати групи людей. З'явився він після того, як у нас був виїзд на передову до ДШВ. І вони нам кажуть, ребята, контр-FPV класно, техніка класно, зробіть нам, щоб людей захищати. Вони не можуть носити це в руках. Таким чином з'явився такий рюкзачок, він досить просто вдягається. Під рукою є кнопка для включення-виключення і все. І ось кнопка нажали, воно працює, ще раз нажали, виключено. Таким чином група людей, яка йде з таким рюкзаком, вона захищена також на 300 метрів куполом. І можна висуватися як на розмінування, на евакуацію поранених, на штурм посадки і так далі. Тобто для людей це досить ефективна штука. Можна я спробую? Так, звісно. Скільки він важить? До 6 кг. Ну добре, але дивіться, зазвичай військові, якщо йдуть на позиції, вони беруть, якщо якийсь, якщо прям жорсткий нуль, то вони беруть з собою ще багато речей, навіть там воду, і цей важкий портфель. Так, хочеш жити, мусиш носити. Не такий вже й важкий. Для мене. Так,
Йдемо далі до цих важких. Це кракени, так. Йдемо далі. Це кракени, це те, що зараз теж набуває дуже високим попитом користується. Значить, це кракен, у нього є антени, які дають купол, і в нього є спрямована антена. Ці антени, вони називаються омні-антени, вони дають купол. І вони працюють ефективний захист до десь 600-800 метрів. Це антена спрямованої дії. Тобто, якщо це розповсюджується отак, то це видає сигнал отак. Да? Тобто направленої дії, тобто тоді сигнал відправляється туди, в тому напрямку, в якому нам потрібно. Ми можемо там повертати, ця антенна регулюється вверх-вниз. От, відповідно, якщо нам потрібно закрити, не знаю, відрізок 1 кілометр, ми ставимо 3 отаких кракена кожні 300 метрів. Діаграма розкриття тут 60 градусів. Відповідно, це ефективно створює таку стіну тут 7 частот в ньому. Він перекриває максимальну кількість частот, на яких літає оцих 90% всього мас-маркету, всіх цих дронів. В тому числі захищає від FPV дрон. Тобто він собі стоїть, працює, скид розвідка підлетіти не може, і FPV його вразити не може. І як тільки щось з'являється, там з'явився дрон на катушки з кабелем, прилетів там 10 кілометрів, нам вже його показали, ми там думаємо, як з цим працювати. Хоча там радіоелектронна боротьба, якщо дрон на кабелі, то навряд чи щось зробить. Та з'являються дрони з машинним зором. Ми теж вже отримуємо інформацію, там певні зразки і шукаємо варіанти, як з цим працювати. У нас є спеціальні підрозділи, там, так би мовити, внутрішнє конструкторське бюро, да, R&D департамент, які займаються розробками, новими продуктами, верифікацією, тестуванням там, і так далі. І як тільки проблема набуває масового характеру, в нас зазвичай вже є готове рішення. Що ви, до речі, думаєте про машинний зір? Це технологія? Я думаю, це технологія, яка дуже скоро стане актуальною. Ну, в нас вже є ідеї, як працювати проти таких дронів. Тобто все, що летить не на кабелі, з усім можна працювати. Та машинний зір – це наступний крок, який зроблять дрони. У мене є цікаве таке запитання, про яке я думаю. Мені один комбат сказав, що ера FPV не назавжди. Вона закінчиться тоді, коли реп, скажімо так, буде працювати настільки успішно, щоб подавляти будь-які FPV. То як ви думаєте, ви багато з цим працюєте? FPV назавжди? Чи все-таки у нас є ера, в принципі, ми бачимо, що байрактари майже зникли, зараз справді дрони відіграють важливу роль на війні? Це ми тільки думаємо, що вони майже зникли, байрактари. А насправді це ж далеко може бути і не так. Ладно, стосовно FPV-дронів, дивіться, будь-яка технологія має свій певний цикл. Та коли технологія перестає бути ефективною, вона відходить на задній план і з'являється щось нове. Що буде через рік, ми дізнаємося приблизно через 7-9 місяців. І для того, щоб через рік ефективно знешкоджувати, у нас вже буде рішення. Але FPV, я думаю, що FPV будуть актуальніші дуже довго. Тому що це дешево і точно. А РЕР може будь-які прилади виявити? Ну, да. Будь-що електронне, так? Ну, не будь-що електронне, а те, що віщає в ефір. Телефон може? Так, телефон, звичайно, коли GSM, там, наприклад, це 900 діапазон. Або, зараз LTE, власне кажучи, зараз більше тут LTE. О, дивись, я включив точку доступу, і у нас на водопаді сразу нова полоса появилась. Можна побігати вокруг, Да, якщо зовсім близько. Ну, ні, це Ні, воно буде в одну сторону, бо це треба вокруг. вокруг антенни побігати. Все вона десь в районі 2,4, 2,412. А камера? Що водопад появився. А камера, якщо вона в інтернет не ходить, Ну, Влад, твою камеру не бачить. може ні, якщо там є Bluetooth, то він десь тут. если вы куда-нибудь на диктофон отдаете оттуда звук, Так, то да, бачу. конечно. Що це таке? Для бабусь. Так, для бабусь. Значить, це наш новий комплекс радіоелектронної розвідки. Для бабусь це детекція. Це очі, які бачать на 360 градусів, де і що, і звідки летить.
Комплекс називається Азімут. Це наша розробка повністю з нуля. Він дуже швидко оброблює інформацію і показує в реальному часі все, що і де рухається. Використовуючи 2 і більше комплекса, можна робити тріангуляцію і точно визначати місце положення, відстань, висоту і так далі. А якщо телефон ставити на літачок, він буде його бачити все рівно? Він його буде бачити тільки коли йде передача з телефону. Коли ви ставите літачок, ви вимикаєте передавач Wi-Fi, передавач прийомник GSM, ви вимикаєте Bluetooth, все вимикається. Для цього цей режим, щоб у літачку ви нікому не заважали. Ще хотіла вас запитати про наше майбутнє, знову ж таки повертаючись до Сергія Флеша, який є експертом у цій сфері. Він робить такі прогнози, що якщо ми не будемо активно розвиватися у цій царині, то через півроку піхотинці не зможуть фактично виходити з-під землі, тому що росіяни все-таки переходять до того, що вони можуть зараз використовувати FPV для вражання окремого солдата, піхотинця. Одної людини. Хоча раніше вони все-таки вибирали пріоритетні цілі. Тому що я абсолютно погоджуюся з цією думкою. Ворог дуже швидко масштабує рішення. І тоді, коли в нас все ще волонтери закривають потреби військових, у них працюють вже заводи. І ви дійсно правильно підмітили, що зараз FPV-дрон, і у них їх настільки багато, що вони можуть одну людину атакувати. Навіть просто одну якусь, не знаю, одиницю техніки, в якій навіть нікого немає. Тобто вони не рахують ці дрони, і це дійсно так. І якщо не закрити ребом повністю фронт, то так і буде, війна просто перейде в підземну. І ця тенденція вже спостерігається. Зараз основні ураження особового складу – це артилерія і дрони. Безпосередні стрілкові зіткнення, вони безумовно є, інтенсивність боїв досить висока, але відсоток ураження від стрілкової зброї нижчий, аніж від артилерії і від дронів. Гонка технологій на полі бою, яка відбувається прямо тут, зробить нас технологічною державою? То ми вже технологічна держава. Слухайте, за останні 2 роки у нас просто квантовий стрибок. І це стосується і мілтек, і медицини, і так далі, і так далі, і так далі. У нас з'являються засоби, яких у нас не було 30 років. Тому я впевнений, що так, це зробить нас технологічною країною. Але головна умова, щоб ми стали технологічною, дійсно розвиненою країною, це здолати ворога на сьогоднішній день. Тому що якщо не вийде, то не вийде. Не буде тут.